1976 рік. Космічний апарат «Вікінг-1» робить знімок поверхні Марса. На фото чітке людське обличчя, що дивиться прямо в об'єктив. Світ вибухає. Ми не одні. Це пам'ятник стародавньої цивілізації. Минуло 25 років. Нові зонди з кращими камерами роблять знімок того ж самого місця. І магія зникає. Перед нами просто купа каміння та гри тіней. Це явище називається парейдолія. Але чому ми бачимо обличчя там, де їх немає? Чому ми бачимо посмішку на капоті авто чи фігуру привида в покинутому будинку? Наш мозок – це не комп'ютер, який об'єктивно рахує нулі та одиниці. Це машина для виживання. Мільйони років тому в саванні ваш предок чув шурхіт у кущах. Варіант А. Він подумав, що там тигр і втік. Хоча там був лише вітер. Помилка, але він живий. Варіант Б. Він подумав, що це вітер і залишився. Але там був тигр. Він мертвий. Ми – нащадки тих, хто робив помилку А. Ми запрограмовані бачити сенс і закономірності навіть там, де їх нуль. Науковці називають це апофенією. Еволюція не готувала нас до істини, вона готувала нас до безпеки. Тому мозок краще вигадає обличчя ворога в хмарах, ніж пропустить реальну загрозу. Сьогодні цей механізм працює проти нас. Коли ви бачите заголовок про таємну змову фармацевтів, ваш мозок реагує так само, як на обличчя на Марсі. Він миттєво з'єднує випадкові факти в логічну, на перший погляд, картинку, бо він просто ненавидить хаос. Ви думаєте, що ви господар своїх думок. Але Деніел Канеман, Нобелівський лауреат, довів, у вашій голові живуть два абсолютно різні персонажі. Він назвав їх «Система 1» та «Система 2». Система 1 – спритний автопілот. Вона працює завжди. Коли ви ловите м'яч, відчуваєте огиду до неприємного запаху або читаєте емоційний пост у Фейсбук. Це вона. Швидкість – миттєво. Зусилля – 0. Девіз. Я відчуваю, значить це правда. Система 2. Лінивий професор. Це ваше критичне мислення. Вона вмикається, коли ви множите 17 на 24, або намагаєтеся зрозуміти умови кредитного договору. Швидкість – повільна, зусилля – величезні. Мозок у цей момент споживає до 20% всієї енергії тіла. Девіз. Давайте перевіримо цифри. Ось вам швидка загадка. Бита і м'яч разом коштують $1.10. Бита дорожча за м'яч на $1. Скільки коштує м'яч? Ваша система 1 миттєво кричить. 10 центів – це легко, це приємно. Але якщо ви на секунду розштовхаєте свого лінивого професора, він підрахує, що правильна відповідь – 5 центів. Бо 1,5 додати 5 сотих дорівнює 1,10. Чому це важливо для розуміння фейків? Фейки ніколи не звертаються до вашого професора. Вони б'ють прямо в автопілот. Механізм когнітивної легкості. Канеман описує, що система 1 обожнює все знайоме. Якщо фейк написаний зрозумілою мовою, підкріплений картинкою, пам'ятаєте парейдолію? Виникає стан когнітивної легкості. Мозок почувається комфортно. А коли нам комфортно, ми не перевіряємо факти, ми просто віримо. Дослідження показують, що люди частіше вірять у фейкові новини, якщо вони надруковані розбірливим, жирним шрифтом, або якщо заголовок римується. Це звучить абсурдно, але для вашої системи 1 красиво і легко дорівнює правда. Ми не дурні, ми просто енергоефективні. Перевірка фактів – це дорого для біохімії мозку. Повірити на слово безкоштовно. Ви колись замислювалися, чому раціональні добрі люди в коментарях під політичним постом
перетворюються на розлючених орків. Роберт Сапольський, професор Стенфорда, каже, це не виховання, це залізо. Наш мозок ділить світ на своїх та чужих швидше, ніж ви встигаєте моргнути. Коли ви бачите обличчя людини, ваша амигдала, центр страху, реагує за соті частки секунди. Якщо ця людина виглядає інакше, інша раса, інша символіка на одязі, інший прапор, амигдала посилає сигнал тривоги. Це відбувається до того, як сигнал дійде до кори головного мозку. Тобто ви ще не знаєте, хто перед вами, але ваше тіло вже готове або бити, або бігти. Ми звикли вважати окситоцин гормоном обіймів. Але у Сапольській є погана новина. Окситоцин дійсно робить нас добрішими, але тільки до своїх. Він підсилює зв'язок усередині групи. Але водночас він робить нас більш підозрілими та агресивними до чужих. Згадайте будь-який гучний фейк проти іншу сторону. Чому ми в нього віримо? Бо він підтверджує наше відчуття. Ми хороші, вони та погані. Окситоцин дає нам задоволення від єдності з нашою групою, а амигдала виправдовує нашу агресію до ворога. Є ще одна зона мозку – інсула, острівцева кора. Вона відповідає за те, щоб вас знудило, якщо ви з'їсте щось гниле. Але еволюція – лінива штука. Замість того, щоб створити новий центр для соціальної огиди, вона використала старий. Тому, коли ви читаєте думку, яка вам не подобається, ваш мозок буквально відчуває це як фізичну огиду. Для вашого тіла чужа ідеологія – це те саме, що тухле м'ясо. Ну добре, скажете ви, це про неосвічених людей. Але ні. Девід Макрейні у своїй праці «Ви не такі розумні» доводить. Інтелект не рятує від фейків. Навпаки, розумні люди краще вигадують виправдання своїм помилкам. Підтверджувальне упередження – confirmation bias. Ми не шукаємо правду, ми шукаємо підтвердження того, що ми вже праві. Якщо ви вірите, що ГМО – це зло, ви проігноруєте 100 наукових статей, але знайдете один сумнівний пост у блозі, який скаже «це отрута». Ваша система один вигукне «я так і знав», і ви відчуєте дофаміновий сплеск. Ілюзія контролю. Research Nature. Світ хаотичний. Пандемії, кризи, війни. Мозок ненавидить невизначеність. Журнал Nature публікував дослідження. У стані стресу люди починають бачити закономірності навіть у випадковому шумі на екрані. Теорія змови – це ліки від страху. Легше вірити, що світом керує таємний уряд, бо це хоч якийсь план, ніж визнати, що світ – це хаос, де ніхто нічого не контролює. Ми розібрали, як наш мозок нас дурить. Це звучить депресивно, правда? Ми – заручники еволюції, амигдали та лінивої системи 2. Але є гарна новина. Мозок пластичний. Ми можемо хакнути свої інстинкти. Метод пребункінгу. Замість того, щоб розвінчувати фейк, коли він уже захопив мільйони голів, дебункінг, вчені пропонують пребункінг або психологічну вакцинацію. Як це працює? Ви вивчаєте не сам фейк, а механізм, за яким його створили. Коли ви знаєте, що маніпулятори використовують емоційний шантаж або хибну дилему, ви стаєте стійкими до будь-якої брехні, що використовує ці прийоми. Шок. Вчені приховували це 20 років. Коли людина бачить слово «шок» і приховували, у неї має спрацьовувати червоний прапорець. Це спроба активувати мою систему 1 через цікавість і страх. Привіт, амигдало, я тебе бачу. Техніка сендвіч правди. Якщо ви хочете переконати маму, друга чи колегу, що вони вірять у нісенітницю, ніколи не починайте з фрази «це брехня». Пам'ятаєте Сапольський? Ви активуєте їхню зону захисту. Використовуйте формулу Стефана Левандовські. Шар правди. Почніть з перевіреного факту. Наприклад,
Вакцини розроблялися десятиліттями на базі існуючих технологій. Попередження про міф – коротко згадайте фейк, але не акцентуйте на ньому. Пояснення маніпуляції. Чому цей фейк виник? Фінальний шар правди. Повторіть головний факт. Система 2 та правило 10 секунд. Канеман каже, що система 2 – лінива. Її треба штовхати. Найпростіша вправа – перед тим, як натиснути репост або написати гнівний коментар, зробіть паузу на 10 секунд. Запитайте себе, хто автор цієї новини? Яку емоцію вона в мене викликає? Якщо це лють, вами маніпулюють. Чи є тут посилання на першоджерело, чи це просто скриншот? Ці 10 секунд – це час, необхідний вашому лінивому професору, щоб прокинутися, поправити окуляри і сказати: «Зачекай, це ж повна дурниця, вихід із цифрового племені». Ми звикли оточувати себе людьми, які з нами згодні. Алгоритми соцмереж підсовують нам те, що нам подобається. Це створює ехо-камеру. Спробуйте раз на тиждень читати когось, з ким ви категорично не згодні. Не для того, щоб посперечатися, а щоб нагадати своєму мозку: світ складніший за поділ «ми проти них». Анатомія фейку – це не про поганих людей, які пишуть брехню. Це про наш з вами мозок, який просто намагається вижити в занадто складному світі. Ми завжди будемо бачити обличчя в камінні і завжди будемо схильні вірити своїм. Але тепер, коли ви знаєте, як працюють ваші внутрішні механізми, у вас є вибір. Ви більше не автопілот, ви пілот. Вмикайте систему 2, бережіть свою амигдалу і пам'ятайте, справжня свобода починається там, де ви ставите під сумнів власну впевненість. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, щоб не дати своєму мозку заснути.